Народе мій, мої ви браття, сестри, діти, ти моя любови, мій ти цвіти, слава Ісусу Христу. Друзі, хочу привітати всіх вас з нашою вчорашньою першою такою невеличкою, але довгоочікуваною перемогою на шляху так довгоочікуваного повернення заарештованих коштів Януковича до держбюджету. Вчора Народний фронт подолав такий шалений опір зрадників у Верховній Раді і кількістю 228 голосів таки примусив зал проголосувати закон 4057 у першому читанні. Нагадую, що закон 4057 авторства Тані Чорновол і Сергія Пашинського – це закон про повернення у бюджет 2 мільярдів доларів коштів Януковича. Жодним чином, не дивуючись того, що за цей закон не голосували зрадники з ОПА-блока, адже вони захищали своїх, вкрай здивований тим, що нас не підтримав жоден з так званих єврооптимістів та деяких з молодих і, здавалось би, незаангажованих депутатів. Найбільш вразила зрада деяких фракцій, які повним складом злились в екстазі обіймів з ОПА-блоком, і то це ті фракції, які чи не найбільше у всій Верховній Раді декларують любов до простого народу і просто рвуть на собі сорочки, намагаючись доказати, як вони цей народ люблять. І от вчора настав нарешті от той момент істини, коли не словом, а ділом цю любов можна було доказати усього лиш одним дотиком пальця. Та, напевно, сила отриманих грошей значно переважала всі аргументи представників нашого Народного фронту. І другим фактором було те, що у значної кількості цих зрадників, як то говориться, надто вже рильці у пуху, надто вже вони самі боялися того, щоб і самим колись не потрапити під дію цього закону. Попереду ще друге читання. Хочу звернутися за допомогою до всіх отих людей, що час від часу збираються під стінами цієї Верховної Ради на підтримку тих чи тих законів. Кожного разу ви декларуєте тезу про те, що робите це виключно, безкоштовно і безкорисливо, тільки з ідеологічних переконань. От я якраз той, хто не в силах будь-кому з вас заплатити, бо і сам жодних коштів не маю. Тому звертаюся до вас, раз ви такі чесні, порядні і не потребуєте грошей. Потребуємо вашої підтримки. Будь ласка, прийдіть наступного тижня під ціни цього парламенту і вимагайте від нього, щоб цей закон якнайшвидше був прийнятий у другому читанні. На цих 50 мільярдів гривень до бюджету чекають мільйони знедолених по всій Україні і всі вояки на фронті, що знемагають від того, що їм бракує, від одягу, продуктів до озброєння. І останнє. Друзі, народи, кров кожного загиблого на цій війні на руках тих зрадників, що вже більше року блокували прийняття цього закону. Відкрийте інтернет, подивіться результати вчорашнього голосування, і ви будете, напевно, ви будете мати повний список всіх зрадників у цій Верховній Раді. Будь ласка, запам'ятайте ці прізвища, щоб наступного разу на будь-яких виборах не повторити більше своєї помилки. Дякую всім за увагу. Слава Україні!